Всім привіт, трошечки розказую про відкриття у Кропивницькому. Буквально днями у місті відкрився такий спеціалізований майданчик, доступний для дітей з інвалідністю, з особливими потребами. І це означає, що тепер у нас у місті є можливість дітям, які перебувають на візочках, мають різноманітні фізичні вади, інколи ментальні вади, гратися з іншими разом на одному спільному майданчику, який розташований в головному центральному парку Кропивницького, Кавалійському парку. І, власне, ці от перші конструкції я зараз вам і хочу продемонструвати. Їх є 5, от буквально перед нами ось така от штука. Це виділка, де можна і лежати, і сидіти, якщо дитина не може самостійно себе утримувати. І це кльово, тому що такі дітки зазвичай можуть просто спостерігати, як інші граються. Є ось такий от лабіринт логічний для розвитку сенсорики, моторики і решта рухаючі фігурки, по якому дітки, зокрема з синдромом Дауна, можуть краще орієнтуватися в просторі. Такий є ось паровозик, на який можна заїжджати на візочках, по якому можна їхати на тих самих візочках і з'їжджати потім, чи отак, от, власне, по цьому імпровізованому пандусу, а чи безпосередньо по гойдалці. Ну і, власне, є ось така от гойдалка, яка пристосована для того, щоб туди можна було заїжджати на візках, стояти захищено і, власне, гайдатися. Ну і є ось така пісочниця дворівнева, тобто піднята, до якої можна приїхати на візочку і спокійненько погратися з піском, тим, кому це цікаво. Кльово, що майданчик він розташований безпосередньо в парку разом з іншими атракціонами. Не на віддалі від них, а вкупі. І це дуже здорово, тому що це означає, що дітки, для яких цей майданчик створений, будуть перебувати в середовищі інших кропивницьких дітей, будуть знайомитися, спілкуватися і решта. І знаєте, що цікаво, що цей майданчик з'явився не тому, що у нас класний президент, активні депутати або якісь там небайдужі бізнесмени, а тому, що прості кіровоградці, кропивничани скидувалися грошима впродовж року, аби цей майданчик був і з'явився. Власне, скидувалися вони через те, що ініціативна група мам і то, які самі мають проблеми зі здоров'ям, вирішили що-небудь міняти в місті, бо їм не було де і як своїх дітей вигуляти. І, власне, ці мами, вони ініціювали кампанію, яка тривала впродовж року, і за її підсумки вдалося зібрати 200 тисяч гривень, в тому числі гроші бюджету, гроші кропивничан, гроші небайдужих, і все разом такий самий майданчик і з'явився. Він перший у місті, такий от повноцінний, нормальний, пристосований, безпечний, бо були інші спроби, але вони достатньо аматорські і не дуже, ну, і дуже на віддалі, скажімо так. Ну і я вірю, що це на останній майданчик у місті, і мене дуже надихає, що от буквально прості дівчатка, прості жінки, які не мають ні влади, ні грошей, ні впливу, змогли за рік часу змінити ситуацію від повного ігнору у місті до появи функціонування такого майданчика і перспективи, що він з'явиться ще не в одному парку, навіть не в одному районі Кропивницького. Ну, це здорово, кльово, що такі зміни відбуваються навколо нас. Кльово, що вони відбуваються не тільки тому, що є якісь там вибори, переобрання і решта, а через те, що є ініціативні люди, які готові щось робити, які спроможні щось робити, і вони роблять.